Чи ви підгодовуєте птахів взимку? Чи маєте годівничку? Якщо відповідь на ці запитання так, то це відео для вас. Насправді підгодівля – дуже відповідальна справа, яка потребує достатніх знань. В Україні, на жаль, досить низький рівень підгодівлі, тому я так часто про це згадую. До речі, сьогодні ми знаходимось у незвичній локації, а саме у ведмежому притулку Домажир. Він розташований в Ростощі, яке славиться своєю багатою фауною. Зокрема, тут багато птахів, частина з яких є червонокнижні. В цьому притулку дбають не тільки про ведмедів, а й про решту дикої фауни України. Наш ведмежий притулок розташований неподалік міста Львова. Створили ведмежий притулок в 16-му році, і в 17-му році вже тут мешкали перших 8 ведмедів. Зараз в ведмежому притулку міститься 28 ведмедів. Історія кожного ведмедя сумна, тому що вони були врятовані з неналежних місць утримування, це були тісні клітки і погані умови, а тут у ведмежому притулку вони живуть у величезних лісових вольєрах, територія якої є збагачена різноманітними конструкціями. Тому запрошуємо вас до нас у ведмежий притулок в сезон, коли ми працюємо, відчинені, щоб побачити, як саме ведмеді тут мешкають, які цікаві птахи тут мешкають на цьому мальовничому Росточчі. Ласкаво просимо до нас. А зараз готуйте чай або каву, а якщо ви вперше на цьому каналі, то сподіваюсь, підписавшись, ви знайдете тут багато чого цікавого. В цьому відео я розповім, чому хліб шкідливий для птахів і як зробити найкращу годівничку. Підтримайте це відео лайком, коментарем чи поширенням, або якось ці чудові люди, які підтримують канал фінансово. Дякую, завдяки вам я можу робити відео цікавіше і якісніше. А якщо і ви хочете доєднатися до цього прекрасного списку, то всі потрібні лінки в описі. А корм з попереднього відео отримує власник ось цього коментаря. Якщо і ви хочете отримати наш фірмовий корм, то додивіться це відео до кінця. А поки ви підписуєтесь, я розповім вам багато цікавого. Чому потрібно підгодовувати птахів взимку? Тому що коли їхній корм недоступний для них через сніг чи морози, наша годівничка може стати для них порятунком. Підгодівля – це відповідальна справа. Наприклад, потрібно регулярно додавати корм в годівницю. Птахи запам'ятовують місце розташування годівниць і покладаються на вас. Якщо ви не можете регулярно наповнювати годівницю кормом, то краще взагалі не починайте підгодівлю. Потрібно чистити годівницю принаймні кілька разів на місяць, щоб там не залишалося решток їжі та продуктів життєдіяльності птахів. Якщо вашу годівничку відвідує голуб, то потрібно чистити її ще частіше. Взагалі, не варто підгодовувати голубів, тому що це не дикі птахи, а вторинно-здичавілі. Їхня батьківщина – це гори Криму. Там на них хтось полював, вони на когось полювали, так і жили. А в наших містах вони втекли від людини або були нею відпущені. Раніше їх використовували як поштових голубів, але коли з'явилась Укрпошта, вони стали неактуальні і всіх випустили. Голубів не варто підгодовувати через те, що вони поширюють більше 15 інфекційних захворювань, які небезпечні і для людини також. Наприклад, через нечищені годівниці у Британії у 2003 році чисельність зеленяків скоротилась на 2/3. А також вони витісняють дрібних горобцеподібних птахів. Можливо, ви помітили, що в наших містах стало менше горобців, або вони взагалі зникли. Однією з основних причин їх зникнення є голуб. Часто через свою недбалість люди наповнюють годівницю шкідливими кормами, серед яких є солене, смажене, солодке, зіпсоване, а також те, що зазнало механічної або термічної обробки, а також насіння яблук та цитрусових. Частина цих кормів шкідливі і для людини, але потрібно зауважити пропорції розмірів тіл. Люди мають вагу 50, 60 та навіть 100 кг, а середньостатистичні пташки на годівниці – до 20 грам. Тому можна уявити, наскільки потрібна менша частина чогось шкідливого, щоб їм зашкодити. Крім того, у птахів набагато швидший метаболізм, і все у них відбувається швидше. Сіль не виводиться з організму птахів, а лише накопичується. Із надлишком солі можуть боротися лише морські птахи. Вони її виплакують через сльозові залози, як то робить альбатрос чи буревісник. Смажене і солодке в надлишку шкідливе і для людини. А зіпсоване взагалі не варто давати птахам. От чому, якщо ми його не хочемо їсти, ми маємо згодувати то птахам.
А також корм має бути максимально природнім, таким, щоб птах міг його знайти сам в природі. Якщо цей корм не такий, то його не варто давати птахам. Наприклад, гречку продають переважно смаженою, рис – шліфованим. А тепер окремо, чому хліб – це шкідливий корм. Травна система птахів відрізняється від нашої. В них є рушення стравохода воло, де їжа довгий час може знаходитись без ферментативної обробки, а лише в теплому і вологому місці, де чудово поширюються бактерії і грибки і виділяють продукти свого життєдіяльності назовні і отруюють птаха. Крім того, хліб може склеїтись і забити воло. А також, коли птах наїдається хлібом, він відчуває себе ситим. А насправді він отримує лише вуглеводи, а поживних речовин – ні. І з часом виникають такі хвороби на зразок людського рахіту. Наприклад, у молодих птахів часто виникають проблеми розвитку крил, і вони не здатні до польоту. А крім того, від хлібу птахи активно гладшають і стають легкою здобиччю для хижаків. А тепер про корисні корми і де їх взяти. Ось їх список, починаючи від найбільш універсального. Соняшник – найбільш універсальний корм. Його споживає багато різних птахів. У ньому значна кількість поживних речовин, а також птах його без проблем може знайти в природі. Сало. Ви ж скажете, що я казав, що корм має бути природнім, але сало на деревах не росте. Сало є замінником комах для комахоїдних птахів, таких як синички. Люди часто купують гарбузи, дині чи кавуни, а насіннячко викидають. Але якщо ви будете його збирати, то восени можете згодувати пташкам. Пшениця і просо хоч і корисними кормами, але їх їдять невелика кількість птахів. Наприклад, горобці, воронові і водоплавні, качки і лебеді. До речі, про водоплавних. Водоплавні – досить самостійні птахи. Якщо у водоймі закінчується вся їжа, вони спокійно перелетять на іншу водойму і продовжать там жити. В наших містах вони знаходяться не через те, що в нас більше поживи, а через те, що в нас безпечніше, менше хижаків, а також заборонене полювання. Тому, якщо ви підгодовуєте водоплавних, щоб вони не загинули з голоду, то можете перестати це робити, з ними нічого не трапиться. Але якщо вам просто подобається підгодовувати качок, то підгодовуйте пшеницею або кукурудзою. А де ж взяти ці всі корисні корми? Найкраще, звісно, їх запасати самому. В містах росте вдосталь горіхів, плоди яких ви можете збирати восени, а взимку згодувати птахам. Насіння кавуна, гарбуза і дині можна заготовляти цілий рік. Якщо ви живете в селі або ваші знайомі там живуть, то у вас не буде ніяких проблем із запасанням кормів. Також корм можна придбати на будь-якому ринку вашого міста, зокрема сало. Якщо з тих чи інших причин вам не вдається заготовити корм самим, то можете звернутися до нас і придбати наші кормові суміші. Цим самим ви підтримаєте наш проект. Всі потрібні лінки в описі. Як зробити хорошу годівницю? Для цього найкраще використати звичайну деревину. Не використовуйте матеріали антропогенного походження, адже в них містяться хімічні речовини в концентрації безпечної для людини. Але ви пам'ятаєте про пропорції розмірів людини і пташки, які дещо різняться. Найкраща годівничка отакої ось конструкції у вигляді звичайного будиночка. Не потрібно нічого фарбувати, лакувати, крім даху, щоб додати годівнички довговічності. Не використовуйте нічого яскравого, бо це все відлякує птахів, а також може потрапити до них в їжу. Не використовуйте різні небезпечні матеріали під час виготовлення годівниці, наприклад, алюмінієві баночки, які можуть поранити пташку. Якщо ваша годівничка розташована на вікні, то зробіть так, щоб птахи його бачили, щоб вони не вдарились об скло. Найкраще розташувати годівничку у безпечному і затишному місці для птахів, наприклад, в кроні дерева. Там вони можуть заховатися від котів та хижих птахів. Не розміщуйте вашу годівничку на відкритій території, адже відкриті простори лякають дрібних птахів. Годівниця не має висіти весь рік на дереві, її потрібно зняти, коли зникають постійні сніговий покрив та від'ємна температура. Якщо взимку трапляється відлига, а ви знаєте, що далі будуть морози, то припиняти підгодівлю не варто. Просто насипайте трішки менше корму. Пташки мають пам'ятати про існування вашої годівнички. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео виявилося вам цікавим і корисним. Корм з попереднього відео отримує власник ось цього коментаря. Якщо і ви хочете отримати наш корм безкоштовно, то ви маєте бути підписані на канал, поставити лайк цьому відео, написати коментар не менше 8 слів, а також поширити це відео друзям. Дякую за перегляд. З вами був Вадим. До нових відео.